Добрий ранок, брати та сестри! Сьогодні почнемо свій ранок з Біблії. Четверта книга царів, 4 розділ, 2 вірш. Написано: «Що я можу зробити для тебе?» – запитав Єлисей. «Сповісти мені, що в тебе є в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї рабині нічого в домі, але хіба тільки олія, якою змащуюся?» На жаль, у людей, які служать Богу, також бувають проблеми з фінансами. І одна жінка закликала до Єлисея, волаючи: «Твій раб, мій чоловік, помер, а ти знаєш, що раб боявся Господа, а той, хто дав позичку, прийшов взяти собі моїх 2 синів за рабів. Що я можу зробити для тебе?» – запитав Єлисей. «Сповісти мені, що в тебе є в домі?» Бо вона ж відповіла: «Немає у твоїй рабині нічого в домі, але хіба тільки олія, якою змащуюся?» Підкорившись пророку, жінка пішла до сусідів, набрала безліч порожньої посудин, зачинила за собою двері і наливала олію доти, доки посудини не закінчилися. Від продажу олії грошей вистачило на те, щоб погасити борги і далі жити. Це принцип дії Бога. Що в тебе є? Якщо ви готові віддати в руки Ісуса 5 хлібів і 2 рибки, то Він нагодує 5000 людей і ще залишиться 12 коробів. Нехай ця історія надихає нас вірити в Божу милість та велику владу, яка може працювати через нашу віру та послушність. Хай Господь благословить наші зусилля та допоможе нам бачити Його дивовижні втручання у нашому житті. Амінь.